Кожен раз, коли читаю новини, то мурашки по всьому тілі, тому що ти не розумієш, ну, ми нічого такого не робили. Ми спокійно собі жили, і щоб отак щось нам... А так за людей дуже шкода і за їх родичів, тому що, ну, ні військових наших не повернути, ні дітей, нікого не повернути вже. На тотальне знищення. Просто злості вже більше немає. Взагалі, ми тут в Кривому Розі були занадто спокійні, мабуть, і це був такий шок. Я розумію, що в Україні по всіх містах є знищення звичайного народу, а коли це стосується нашого міста, ну, переповнювали емоції. Наказання, звісно. От. А і я хочу, щоб після війни ми построїли 5-метровий забор між Росією і Україною. І не бачити, і не слухати їх всіх. Ми витримаємо, і ми всі стійкі. І всі, і мої діти говорять, і внучки говорять, що все буде добре. Я думаю, що вот это вот все, связанное с обстрелами, ненависть, конечно, возрастает. Если Путин думает, что мы начнем высказывать правительству претензии, этого не будет. Наоборот, наша нация становится сильнее и сильнее. Повидно дать, как бы, те самое им заработать. Дуже сумно, дуже жаль. И маємо злість на це. Їх треба знищувати, все. А що ще сказати можна з цього приводу? Тільки так. Ми думаємо, що ми побідимо, але їх треба теж хорошо наказувати. І наказувати добряче. Добряче. Люди не розуміють там в Росії, наверное, як ми тут переживаємо. І те, що гинуть діти, це теж дуже сумно і плачевно. Вони на це не заслуговують. Вони заслуговують на мир, на щастя, щоб у них була щаслива доля, щоб вони могли вчитися. Я реагую, що це геноцид українського народу. Дуже жаль людей. Я не розумію, з ким русські воюють. З дітьми, яким 1,5 роки. Це непонятно. Та це просто жах. Коли воно прекратиться? На найвище покарання. Їм прямо не придумаєш, яку саму вищу кару їм зробити таку.